Палац культури луганчани і досі за старою звичкою називають будинком культури залізничників. Так, із 1974 року цей заклад розташовувався саме у цьому будинку. Але сьогодні ми згадаємо ті часи, коли тут клонялися мельпомені, ставилися опери та балети. А почнемо з самого початку. До революції саме на цьому місці розміщувався гірничий комерційний клуб, у якому проводили своє дозвілля так звані вершки суспільства. Приміщення клубу було побудовано у 1912 році. Начиная с 1912 года, когда клуб переехал в новое здание, в нем работали бильярдная, комнаты отдыха, буфет и очень хороший концертный зал, который выполнял также и функции зимнего театра. На сцене горно-коммерческого клуба устраивались благотворительные концерты в пользу нуждающихся учащихся. Также во время Первой мировой войны устраивались благотворительные концерты в пользу семей, чьи кормильцы ушли на фронт. На сцені гірничо-комерційного клубу виступали не лише місцеві артисти, але й відомі на всю Росію зірки мистецтва. Луганчани плескали виступам балерини Імператорського театру Катерині Гельцер, відомі виконавиці народних та міських пісень Надії Плавіцької, поетові Миколі Клюєву, Олександру Вертинському. Після революції 1917 року будівлю гірничо-комерційного клубу було націоналізовано. І тут розташовувався так званий народний будинок. Іншими словами, будинок культури. Незважаючи на зміну назви, це приміщення продовжувало бути центром культурного життя нашого міста. Тут були організовані гуртки художньої самодіяльності, спортивні секції. У 1927 році зі сцени народного будинку читав свої вірші Володимир Маяковський. Восени 22-го у народному будинку почав працювати перший у Донбасі радянський професійний театр «Шахтарка Донбасу». Актори театру виступали не тільки Луганську та області, вони гастролювали всією Україною. У ті післявоєнні часи у зруйнованій країні під час гастролі акторам приходилося давати вистави і у так званих червоних кутках, і на відкритому повітрі, і навіть у сараях. З 32-го року у приміщенні народного будинку почав працювати Донецький театр опери та балету. І луганський глядач почув велику музику. На сцені оперного театру були поставлені такі відомі музичні твори, як «Фауст», «Травіата», «Князь Ігор», «Лебедине озеро» та інше. На жаль, під час Великої вітчизняної війни будівлю колишнього гірничо-комерційного клубу було зруйновано. У лютому 43-го німецькі окупанти, залишаючи наше місто, підірвали та спалили практично всі будинки, що були на вулиці Пушкінській. Від колишнього гірничо-комерційного клубу залишилися лише стіни та частина залу для глядачів. На те, щоб практично на порожньому місці з'явився новий, величний, красивий театр, пішло ні мало, ні багато, а цілих 5 років. 5 років зусиль та кропіткої праці великої кількості людей. Сотні луганчан добровільно працювали, розбираючи руїни, приводили до ладу площу перед театром. Існувало 2 проекти відбудови театру. Перший у 44-му році був створений архітектором Іваном Міньком та інженером Петром Єфімцевим. Але цей проєкт не було затверджено Радою міністрів України. Новий проєкт реконструкції театру було розроблено у 1945-46 роках архітектором Іваном Міньком та архітектором-художником Олександром Шереметом, який весь час 46-го по 49-й роки здійснював архітектурно-художнє керівництво будівництвом майбутнього театру. Скажемо одразу, що проєкт театру у 49-му році на всеукраїнському конкурсі «Кращі житлові та цивільні споруди, збудовані в містах і селищах України» посів 2-ю премію. А 2 його автори, Іван Мінько та Олександр Шеремет, одержали почесні грамоти управління по справах архітектури при Раді міністрів УРСР. Відновити будівлю театру
планувалася до 6 листопада 45-го року. Але не все вийшло, як бажалося. Прийшлося подолати багато труднощів. По-перше, дуже важко було на той час знайти кваліфікованих будівельників. По-друге, відчувалася нестача багатьох дефіцитних матеріалів. Але згодом всі негаразди були знедолені. І приміщення театру нікого не залишило байдужим. Щодо внутрішнього оформлення, можна сказати, то була справжня розкіш. Стіни театру були облицьовані рожевим та червоним штучним мармуром. Цікавий факт. Для його виготовлення було відкрито спеціальну фабрику безпосередньо на будівництві. Також тут працювала скульптурна майстерня, де виготовлялася вишукана ліпнина, що прикрасила всі парадні приміщення театру. Підлогу було викладено дубовим паркетом та мозаїчними плитами. Зал для глядачів був розрахований на 650 місць. Про нього трохи пізніше розкажуть театрали. Лише звернемо увагу на те, що прикрасою залу була розкішна кришталева люстра, гідна царського палацу. Вона виготовлена за ескізом архітектора-художника Олександра Шеремета. Пізніше люстра випускалася на заводі імені Леніна під назвою «Вікторія». Урочисте відкриття Ворошиловградського обласного театру російської драми імені Островського відбулося 1 травня 49-го року. Для нашого міста то була велика подія. На площі, де нещодавно були руїни, підносилася велична споруда із міцними колонами, вишуканими барельєфами, оригінальними ліхтарями. І як ознака того, що післявоєнні розруха та безладдя закінчуються і починається нове життя, і що наші люди подолають всі негаразди, будівлю театру вінчала скульптура «Слава». Вона та інші скульптурні групи були створені видатними луганськими скульпторами Мухіним та Агібаловим. Яким був той театр, луганчани згадують до цього дня. Я пам'ятаю, коли я йшла в театр, яке я відчувала чувство. Уже перед дверью театра я попадала в другой мир. Обслуживающий персонал был одет в униформу, в специальную. Зеленая была, помню, с галунами всякими, нашивочками золотыми. Обращение было очень вежливое, обходительное. И было уже в раздевалке ощущение праздника. Из раздевалки люди проходили в фойе на второй этаж. Просторное светлое здание с великолепным паркетным полом, который так блестел, что было страшно по нём идти. В фойе на стенах были размещены фотографии режиссеров, актеров, сцены из спектаклей, которые люди с удовольствием смотрели. В театре было две труппы – украинская и русская. Репертуар был интересен, представлял большой интерес – от классики до современных авторов. Когда входил в зрительный зал, было ощущение сказки. Алый бархатный занавес, точно такие же кресла. Откидывались они тихо, спокойно, без шума. Зал был двухъярусный. Ложи были отделаны тоже бархатом, таким же точно. Дорожка была ковровая на полу. Пол был несколько с уклоном к сцене. И поэтому с любого места в зале было видно, что делается на сцене. А акустика? Акустика была вообще великолепная. В то время не было принято микрофоны, усилители. И с любого места можно было слышать любую реплику актера, даже произнесенную очень тихо. В театр я ходила часто. Публика туда ходила почти постоянная, потому что город наш был театральный, и люди любили театр.
ходила я в театр часто. У меня был свой интерес. Мой муж, Вавин Иван Михеевич, заслуженный артист Украины, начинал свою творческую деятельность в этом коллективе. Театрали старшого покоління і до цих пір згадують зірок того театру – Петра та Євгенію Ветрових, Тамару Цимбалюк, Ніну Чоп, подружжя Кожановських та Некричей. У ті роки похід до театру був подією. Жінки одягали найкрасивіші сукні та прикраси, актори театру відчували себе справжніми зірками. Зал був завжди повним. А із гастрольними виставами – колектив об'їздив весь Радянський Союз – Казахстан, Білорусія, Камчатка, Владивосток, Магадан, Норильськ. І завжди був успіх. Для нас це було, звичайно, дивно, коли ми там працювали, і скрізь же ми працювали українською мовою. Ми нікого не перебудили, і всі зрозуміли українську мову. А в Норильську там вже стільки було оцих засланих, політичних, вони там осіли, їхні там сім'ї вже понароджували, дітей там повиростали. І коли виходять на виставу дітки в українському вбранні з квітами, а коли ми співаємо пісні українські, і люди встають і співають разом з нами, і в них отакі сльози лються, то що у них така ностальгія по Україні, вони не винні, що вони туди попали. Політичне було все це. Заслужена артистка України Ніна Чоп вважає, що успіх театру залежить не тільки від його колективу, а ще від того, як високе керівництво відноситься до культури. Мені пам'ятається наш любимий, ну зараз почали про нього згадувати, а тоді стільки на нього було навішано всяких негарних. Ой, Шевченко Володимир Васильович. Він був для нас як батько. Він не пропускав жодної прем'єри ні в російського, ні в українського. Ми ж там працювали, і російський, і український театр. І не конфліктували, нічого в нас не було, нічого було ділити. Після того, звичайно, як ми попали в це приміщення, ми стали, як коли об'єднали нас, ми стали випручуватися, давайте нам український театр, а не трупу. А тоді був український театр і ставив такий репертуар, був, дай Боже, і Шилер, і Шекспір, і сучасна п'єса. І на всі вистави ходив Володимир Васильович. І з ним його свита, бюро обкома партії. Вони не могли не ходити того, тому що він приходив і у них був свій ряд. І ми на виставі, щоб це він не був присутній, для нас це було дуже дивно. І він любив і театр, і спорт, і, ну що, подивиться якусь виставу, і сподобається йому якась сцена. А він рядом з театром жив, там у цьому будинку, що зараз там аптека, там от це сталінське поміщення, як то кажуть. І він там жив, рядом з театром, і він приходив до нас на сцену подивитися. Уривок з вистави, от він вичисляв, які, коли вона повинна бути, раз, і приходив у директорську ложу, сідав, а Володимир Васильович пішов. Так що все залежить від голови, як відносяться наші верхушки до театру, взагалі до культури. Директор обласного палацу культури Тетяна Літман згадує, як ще дівчинкою разом із батьками приходила в цей театр. Їх родина не пропускала жодної прем'єри.
Я всегда с трепетом ожидала окончания спектакля, потому что я бежала на сцену и преподносила любимой актрисе или актеру букет цветов, видела эти шикарные накрашенные глаза, яркий грим этих актеров, и я просто растворялась в этой атмосфере вот этого театра. То есть для меня театр – это был праздник изначально. Так случилось, что всю свое детство, всю свою юность я ходила в этот театр на все постановки, на все спектакли, драматические, оперные, опереточные. В то время было очень много гастрольных поездок, и у нас гастролей было очень много. Вот. И так сложилось по жизни, что вот я, так сказать, уже в зрелом возрасте, окончив сначала колледж культуры, потом институт культуры, пришла сюда работать. Поэтому я считаю, что это мой дом, вот он в детстве был получен мною. Он завладел моей душой, моим сердцем, и вот до сих пор я служу этому зданию, этим стенам, этому духу творчества. Я безумно люблю этот дом, я иду сюда с удовольствием со своего дома личного, и отсюда иду домой, потому что знаю, что завтра мне снова сюда возвращаться. На початку 70-х років колектив театру отримав нове приміщення. А тут із 1974 року почав працювати будинок культури «Залізничники». На жаль, залізничне керівництво не дуже піклувалося про те, щоб підтримувати колишній вигляд театру у гідному стані. Наприклад, зникла з фронтону будівлі величні скульптури, тому що ніхто не подбав про їх відновлення. Треба сказати, що виготовлені вони були із бетону, і це коштувало б не так вже й дорого. Згодом зі стін театру зник і штучний мармур. Замість нього – звичайна побілка. Побілена й вишукана ліпнина. І з часом приміщення колишнього театру втратило весь свій шарм. У наші часи це будинок культури обласного масштабу, в якому проводяться концерти, конкурси, фестивалі. Працює 26 колективів, 7 з яких мають звання народних та зразково-художніх. Палац культури запрошує всіх, хто не байдужий до творчості, без обмеження віку. Это такие коллективы, в которых занимаются дети от 3 лет и заканчивая пенсионерами, ветеранами войны и труда до 80 лет. Это и народная хоровая капелла ветеранов войны и труда, это народный ансамбль песни «Родные напевы», и фольклорный ансамбль «Джерела», и народный цирк «Родник», лауреат международных конкурсов и фестивалей, которому рукоплещут и Севастополь, и Москва, и в этом году Англия. И коллективы образцово-художественные и ансамбль бальной хореографии. Это ансамбль уличных танцев. И это молодежный рок-клуб областного масштаба. Это клубы коллекционеров, клубы встречи для одиноких людей, куда могут прийти люди, начиная от 20-25-летнего возраста и заканчивая неограниченным количеством лет, потому что не каждый, к сожалению, имеет возможность сегодня посетить ресторан или казино, где можно отдохнуть или познакомиться с кем-то. А в нашем Дворце культуры за минимальную оплату, за, в общем-то, чисто символическую оплату, люди приходят, люди общаются, люди могут поделиться своим творчеством, как-то самовыразиться, скажем так. Да? Коллективов очень много, востребованность очень большая. Для того, чтобы життя в Палаці культури вирувало, тут працює згуртований колектив однодумців, і вони сподіваються, що їх майбутнє буде набагато кращим, ніж сьогодення. По-іншому просто не може бути. Хто буде заперечувати, що без розвитку культури дійсно немає майбутнього? Щодо приміщення колишнього театру, то хотілося б його побачити знову у гідному вигляді. Бо колись, за словами кандидата архітектури Костіна, це приміщення було найвидатнішим архітектурним нововведенням 40-х років. Чому ми не вміємо зберегти те, що із таким трудом та любов'ю робили для нас пращури? Ця будівля – пам'ятка не тільки про важку післявоєнну працю земляків, про їх бажання відродити наше місто. Це дійсно пам'ятник архітектури, побудований у важкі для країни години. Якщо тоді змогли побудувати таку велич та красу, неможливо зрозуміти, чому у наші дні неможливо хоча б зберегти ці надбання для майбутніх поколінь.